Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, ми на тему економіки будемо говорити у цій годині. Фінансова банківська діяльність, діяльність банків, кредитування економіки, співпраця з Міжнародним валютним фондом. Теми складні, але фахівець і гість нашої студії достойний. Людина прекрасно знає цей матеріал, тому спробуємо, як для нефахівців переважної більшості, спробуємо з ним обговорити і від нього почути, що ж відбувається, на якому це все етапі, як ситуація буде далі розгортатися. Отже, я із задоволенням вітаю гостя нашої студії, це Олександр Савченко, економіст, заступник голови Національного банку України у 91-му, 92-му та 2005-2009 роках. Пане Олександре, доброго вечора. Так, вітаю. Дякую, що до нас завітали. 223-09-71, це телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої дискусії. Перед безпосередньою розмовою невеличка про вас довідка і далі продовжимо спілкуватися. Прошу, будь ласка. Олександр Савченко – український економіст, фінансист, банкір, доктор економічних наук, професор. Викладав та здійснював наукову роботу в Гарвардському університеті та Лондонській школі економіки. З першим приходом на посаду заступника голови НБУ розробляв основи нової монетарної політики. Відкривав перший кореспондентський рахунок НБУ із Західним банком. Організував виготовлення та друк національної валюти – гривні. Працював виконавчим директором Європейського банку реконструкції та розвитку. З моменту призначення вдруге на посаду заступника голови НБУ у 2005 році здійснював загальне керівництво над діяльністю Департаменту валютного контролю та ліцензування, управління контролю ризиків та управління проектами міжнародних кредитних ліній при НБУ, а також контроль за готівковим грошовим обігом, включаючи виготовлення банкнот та монет, контроль над співпрацею з МВФ та Світовим банком. У вересні 2009 року став заступником міністра фінансів України. В березні 2010 року подав відставку та очолив Міжнародний інститут бізнесу. Отже, 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Що відбулося з банком Хрещатик? Банк Хрещатик, на жаль, збанкрутував. І всіх цікавить причини, чому це сталося. Я би назвав три причини. Перша причина – це поганий економічний стан в Україні, і тому важко і банкам, і підприємствам, і людям. Ну, але це всім погано, і що тут зробиш? Друга причина – це помилки у діяльності Національного банку. Мова йде і про валютне регулювання, про курсову політику, і про поганий нагляд за банківською системою. Так. Ну і третя причина – це неузгодженість дій акціонерів стосовно збільшення капіталу банку. І остання причина, вона була найбільш потужною. І, на жаль, тут відбулися дуже непрофесійні речі. Ще декілька місяців назад Національний банк зробив експрес-аудіт великих банків, в тому числі і банку Хрещатик, і сказав, вам треба наростити капітал приблизно на 1 мільярд гривень. Було зрозуміло, як на мене, з самого початку, що це нездійсненна операція. Чому? Тому що в бюджеті міста Києва грошей нема. Так і ще ж два акціонери були. Плюс два акціонера, які, за моєю інформацією, і я знаю, це безпосередньо заявили, що вони збільшувати капітал не будуть. У них нема грошей, готівкових грошей. І уявіть собі ситуацію, коли, ну, це не «Титанік», але велика шхуна. І кінцевий пункт – це на дно. Там є пробоїна. Пробоїна означає, що нема палива, нема команди. І, звичайно, чим ближче до дна, тим починають з цього корабля тікати. Ну, першим тікають криси, так?
Ви знаєте, це абсолютно правильно. Що вони роблять? Вони переводять свої... Здається, пан Олександре, що першим тікав, я не знаю, капітан і люди наближені до капітану. Так тут видається, якщо цей випадок брати. Прошу, це у випадку там італійської шхуни, яка сіла на міль. Там капітан дійсно перший стрибнув. Тут криси. Ну, криси – це клієнти, які були наближені до акціонерів. Це і до Київської міської адміністрації, і до бізнесменів. Вони почали переводити свої рахунки в інші банки. Ви як людина, яка прекрасно знає цю сферу. Я так буду просто зразу ремарки, тому що треба витягнути з вас ту інформацію, яка нам не зрозуміла до кінця. Так. Пацюки, вони тварини. І тварини, вони відчувають набагато більше, ніж люди, да? Так, бо в них просто загострені, ну там, нюх, там, слух, там, ну така справа. Я скажу, це дуже близько до бізнесменів. Вони дуже близькі до пацюків, у них дуже хороший нюх, вони намагаються все знати наперед. І, звичайно, вони рятували свої кошти. Знати, пане Олександре, можна лише тоді, коли маєш звідки взяти інформацію. Звичайно, ви абсолютно і що там тобі її дадуть, грубо кажучи, правда? Так, ви абсолютно праві. Вони знали, що ніякого збільшення капіталу не буде, і що банк буде закритий. І приблизно знали навіть дату, коли це буде. І тому найбільші бізнесмени, найбільші підприємства комунальні, вони почали свої рахунки переводити в інші банки, а за ними і гроші. А чому, на вашу думку, деякі оці, як ви, я так не буду, це ви сказали, тим не менше, перевели свої гроші в Міжнародний інвестиційний банк? Чому туди? У нас банків трохи більше. Наскільки я знаю, може, я щось не до кінця знаю. Значить, вони вважають, що це найбільш надійний банк. А Ощадбанк, Укрексімбанк, це теж ніби якби державні банки. Ну, ви тут праві. Так. І навіть в Ощадному банку депозити гарантовані державою. Так. І все одно туди не йдуть. Ну, може, тому що ці два банки державних, вони збиткові. Так. Я так скажу чесно, це кандали на руках у нашого народу. Тому що ми, кияни, ну і не тільки кияни, сплачуємо з своїх кишеней капітал в цей банк. Угу. А вони показують щороку збитки. Угу. А збитки знаєте які? Так. Десь на рівні 10 мільярдів гривень і більше. Оці два державні банки. І це триває вже декілька років. А сенс тоді такого банку, коли такі збитки? Може, я чогось не знаю? Так? Ні, ніякого сенсу нема. А сенс тому, що... А чому що... з банку можуть бути такі збитки? А значить, непрофесійний менеджмент. Значить, дають кредити, які не повертаються. Значить, дуже великі витрати, великі зарплати, великі витрати, не пов'язані з банками. Дуже багато причин. І життя в шоколаді в цих банках, але за рахунок киян, за рахунок громадян України. І тому найкраща політика – продати ці банки. Хай вони працюють і платять податки, доходи до казни, а не витягують із нас всі соки. Зараз продовжуємо, пане Олександре, на з'явився глядач. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене цікавить, яка доля цих позичальників, які молодіжний кредит оформили через банк Хрещатик під державні гарантії? Прекрасне запитання, просто ви його раніше так зняли в мене з язика, але тим не менше ви маєте пріоритетне право подзвонити, поставити запитання. Яка доля, прошу? Доля, дивіться. Людей же ж цікавить зараз, вони ж стурбовані, м'яко кажучи. Ні, ну у кожного банка є активні операції, тобто видані кредити, куплені цінні папери, є пасивні операції, взяти, які, коли банк бере депозити у людей, коли він бере гроші у бізнеса, чи у держави. От, Національний банк рефінансував банк Хрещатик, дав йому гроші. Так. Він теж кредитор банка Хрещатик. Так. Так от, якщо ви взяли кредит в банку Хрещатик, чи ви, чи ваші друзі, чи бізнес, цей кредит має бути повернутий.
або коли зараз йде адміністрація, або потім буде виведення банку з ринку, то можете відкорковувати шампанське, так виходить? Що ні, ви куди маєте... ж там повертати, да? Ні. Чи маєте повертати? Маєте, по закону маєте повертати. Угу. А я вам скажу, яка проблема є тут далі. А якщо ви туди гроші свої розмістили, вклали свої гроші, так, то ну, загальна відома формула для людей, якщо ви розмістили до 200 тисяч гривень, вам поверне їх держава, угу, через фонд гарантування. Якщо у вас більше 200 тисяч, то ці гроші пропадуть. Тобто ви їх загубили все. Ті, які з лишком, так? З лишком. Ну, 300 тисяч, 200 тисяч отримуєте, 100 тисяч пропаде. Так. Якщо ви бізнесмен, тобто у вас підприємство мало там рахунки, чи приватний підприємець, все пропаде. Якщо там є державні гроші, вони пропадуть. Ну, от банк «Дельта» була. Там, за моїми розрахунками, державних грошей було більше 10 мільярдів. І все це пропало. Все. Кінці в воду. Да, кінці в воду. Ці гроші пропадуть. І тепер питання ніби таке. Ну, як же так? Банк, я нашим глядачам дуже просто поясню. От активи – це кредити, приміщення, цінні папери і пасиви. Депозити, кредити інших банків, гроші держави. І вони співпадають. Баланс є. Угу. Завжди активи дорівнюють пасиву. Угу. Питання, а що ж відбувається, коли банк починають відправляти на банкрутство? Так. Тобто, коли заходить туди тимчасова адміністрація, угу, а потім ліквідаційна комісія. Угу. І у нас такі дива відбуваються, що оці активи, вони, угу, чомусь зразу зменшується в 3-4 рази. Так. Ну, наприклад, було 10 мільярдів, стало 2 мільярди. Так. А потім, коли починають їх продавати, так, через аукціони, то із цих 2 мільярдів залишається півмільярда, а то і 100 тисяч. Отак. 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 Ну чому? Тому що там, де є чиновник, там грошей нема. Вони всі приліпають до кишені. Вони всі пропадають. Тому я би так сказав, і моя фундаментальна рекомендація українському суспільству, Нацбанку, уряду, депутатів, депутатам. Багато депутатів, до речі, підтримують цю ідею. Треба відсторонити фонд гарантування від формування менеджменту, який займається ліквідацією чи санацією банку. Угу. А хто має формулювати такий менеджмент? А саме оті люди, які втратили гроші, той бізнес, який втратив, і держава. Тобто має бути трійка – люди, бізнес, держава, і вони призначають уже команду, яка буде боротися за ці гроші до копійки. Чому? Тому що за ними стоять реальні кредитори, реальні, так, а не бюрократи і казнократи. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Це Микола, Київ. Вітаю всіх у студії. Ви знаєте, історія повторюється. Я працівник водоканалу, і вже було таке, що по Януковичу із банка Хрещатик нас переводили в банк сина Януковича. Угу. І це було майже насильно зроблено, розумієте? Угу. Так зараз і зараз. Ви знаєте прекрасно, що це банк Порошенка, але чомусь не говорить про це. Хто? У мене запитання конкретне. Чи може примусити мене адміністрація водоканалу отримувати зарплату через банк Порошенка? А я не хочу цього. Я можу отримувати через касу свого підприємства. Дякую. Прекрасне запитання. Ніхто тут нічого не приховує, наскільки ви помітили, але так, тим не менше. Це загальновідомі речі. Ще нещодавно ви не мали такого права. За вас це вирішувала адміністрація. Тобто адміністрація вирішила, що зарплатний проєкт ми робимо через банк, оцей банк як український інвестиційний, міжнародний інвестиційний банк. Так, міжнародний інвестиційний банк. Так, так. Все, закон. Зараз і народні депутати, і це правильно, ставлять питання, щоб кожний працівник сам вирішував, через який банк
їм виплачувати зарплату чи безпосередньо отримувати ці гроші в касі. Так, справа в тому, пане Олександре, що за зарплата? То там, як правило, кредитна картка підв'язується. І людина фактично підв'язується вже під цей банк. То якщо б вона сама вирішувала, то це і на конкуренцію якось би натякало, правда? Да, і було б правильно, в принципі. Абсолютно правильно.